така лінейка палітра, які ми використовуємо на допомогу тим, тобто спеціальним добавкам, які впроваджені в систему підготовки фітнесера. Але треба рахувати, що деякі з них можуть вміщувати заборонені речовини, і якщо це професійний спортсмен, який з якою метою ще відвідує фітнес, то ось це заборонено строго. По версії виробників жироспалювачів, от вам лінейка, я нічого тут не трогаю, це отак, так є, це для ознайомлення. Але якщо ми звернемо, я спеціально зробила цей аналіз по даним, які існують в PubMed, і ми бачимо з вами, що харчові добавки, навіть хром, який так у нас розпіарений, не справляє ефекту. Здесь тільки дані або систематичних оглядів, або кокрановських оглядів. Незначне, але достовірне зниження загальної маси справляє достатнє вживання протеїнів у вигляді спеціальних харчових добавок. І незначний ефект мають поліфеноли, альфа-ліпоєва кислота, лінолєнова кислота та інші полінінасичені жирні кислоти, глюкоманан, тобто інші харчові волокна, омега-3, хітозан і таке інше. Тобто незначний ефект. Якщо ми говоримо про необхідність набору маси, такі вимоги у відвідувачів фітнесу є, то формується ось така комплексна програма у вигляді амінокислотних сумішей, а екдістероїдів або в віді моносубстанції, або в віді комплексів з живучкою туркестанською, дуже потужна речовина, комплексів вітамінів групи В, які мають виражений анаболічний вплив, та необхідного вживання креатину, креатин-моногідрату від 10 до 20 грамів, залежно від маси тіла або жінка чи чоловік. Край необхідними, особливо для чоловіків або для тих жінок, які дуже слідкують за рельєфом м'язовим, це є використання тестостеронових бустерів. Я не буду зупинятися на блокаторах ароматази. Це дуже складні формули, і вони можуть спричиняти негативний вплив на організм з великим спектром побічної дії, оскільки це зазвичай препарати, які використовуються в онкологічній практиці для лікування раку молочної залози. Тому це крайній випадок, коли можуть використовуватися тестостеронові бустери з антиестрогенною функцією. Та іншу групу опустимо внаслідок тієї самої причини широкий спектр побічної дії. А ось от такі стимулятори виробки тестостерону, основного анаболічного гормону, які вміщують магній, цинк, вітаміни групи В, вітамін Е, Д3, це цілком дозволено, це цілком корисно, не спричиняє шкоди організму людини та дає, хоча й незначний, але виражений та стійкий ефект. Це найчастіше добавка на ім'я ZMA. Є багато виробників цієї добавки. Вона може використовуватися на постійній основі протягом місяцю, двох-трьох. Потім слід зробити перерву. Для прискорення виробки тестостерону безпосередньо в організмі людини, що займається фітнесом, можуть бути використані такі добавки, як Animal Test, рослинна добавка, не викликає звикання, не заборонена, тобто усі можуть її використовувати, найчастіше є, звичайно, чоловіки, та альфа-мейл. І наприкінці скороченої, дуже скороченої лекції, з поважних причин, оскільки я головую на іншій конференції, чоловіки також можуть використовувати Скор 2XL, який володіє потужною дією на чоловіче здоров'я, на лібідо, на потенцію, на прискорення росту м'язової маси, і доказово є такі результати, що об'єм та січення м'язової тканини дуже збільшується при використанні Скор 2XL. Це дуже коротко. Якщо
ознайомитися з рейтингом бустеров тестостерону, то перші три позиції, звичайно ж, за їх власним рейтингом, усі виробники консолідуються, то це три позиції. Друга – це Яхімба знаменита, а це Трибулюс терестріс, лікарська рослина, яка є і у нас в південних районах нашої держави. Таким чином формується цілісний алгоритм формування програми нутритивно-метаболічного забезпечення рухової діяльності в фітнесі, тобто оцінка раціону, біоімпеданс, корекція раціону. А потім підключається спортивний нутриціолог до дієтолога. Це дві різні іпостасі. Дві. Це оцінка метаболічна вузьких місць в організмі спортсмена. Це оцінка текущого поточного функціонального стану, але результати електрокардіографії, ехокардіографії, навантажувальних тестів все рівно аналізує спортивний нутриціолог, який повинен мати медичну освіту. По-перше, медичну освіту. В мене дві освіти: біологічна та медична. По-третє, аналіз основних механізмів енергообезпечення з урахуванням комплексу тих вправ, які пропонує тренер своєму підопічному, і вже потім підбор необхідних субстанцій та побудова власне комплексної програми нутритивно-метаболічного забезпечення організму того, хто відвідує фітнес. І тільки тоді ваш підопічний каже вам дякую. А вас, усіх присутніх, дякую за увагу. Бажаю вам успішного продовження конференції. Дуже дякую за запрошення, шановну Ольгу Геннадівну, яку я дуже поважаю, і навіть можу сказати, що люблю протягом довгих-довгих років. Всього вам на кращого. Дякую, Ольга Геннадійовна.
має зробити. Ну, наприклад, ви мені підскажете, яка саме кількість років? 2800. Скільки? 2800. 10 тисяч. А що це таке 2800? 10 тисяч. Дійсно, 2800 – це зовсім мало, а 10 тисяч років – це ті мінімальні обсяг рухової активності, які має бути щодня. І, до речі, дуже добре працюють те саме фітнес-гаджети. А ви подивіться, у кого є фітнес-гаджети, а смарт-телефони, молодці. А у інших немає. Не рахуйте кількість кроків. Ні? Звертаю вашу увагу, вас та ваших пацієнтів, що це дуже корисна звичка регулювати об'єм фізичної активності кожного дня. І коли ви будете звертати на це увагу, ви зрозумієте, як мало кроків робить людина, тому що ця епідемія гіпотензії, яка існує у розвинених країнах світу, вона дійсно саме призводить до порушення цього способу життя. Харчовий наше вірне, харчовий наше поведінка, регулярне вимірювання, чекати зважування, вимірювання цих окружностей, про які ми вже казали, це дуже-дуже важливо. Активний спосіб життя і дійсно релаксація і спа. Це теж танцювальна сфера, тобто тіло має відпочивати обов'язково. Коли ми маємо діло з пацієнтами, нам дуже важливо зрозуміти, коли ще свій healthy lifestyle може бути застосований в нашій рекомендації, а коли потрібно щось більш вагоме. Подивіться, існує така таблиця, вона має назву наших настановок стартової рівень втручання, так, коли потрібно додавати інше втручання, що недостатньо, можливо, лише модифікації спочатку життя. Якщо ми кажемо лише про важкому ногу тіла і якщо ми кажемо лише про важкому вагу тіла і звертаємо увагу на її кореляцію з окружністю далі, то дійсно надважкова вага і низький показник окружності далі. Нам може бути достатньо загальні поради щодо здорової маси тіла і способу життя. І коли ми збільшуємо ризики ожиріння першого ступеня, другого, третього і підвищуємося окружені стані, то дійсно вже змін харчування та підвищення фізичної активності вже може бути недостатньо. Якщо у нас є коефіцієнт ліку, то ми можемо вже розглядати поставили доцільне застосування ліків, а якщо четверта, то доцільне з хірургічного втручання. Але, ви бачите, 1, 2, 3 – це модифікація способу життя, ще досить активно може бути застосована. Але пам'ятайте, що це не завжди на нас є. Існує описаний алгоритми мерення пацієнта з ожирінням. Вони дійсно приготуються і на обліці, і на опитанні, і на бесідах з пацієнтом, і на обмінюваннях. І ці рекомендації існують тут, вони в відкритому доступі, можуть їх подивитися. Коли ми спілкуємося з пацієнтом і доставимо для нього на нього режим фізичної активності та харчування, зараз дуже важливо розрахувати цей базовий метаболізм, який у нас, тобто кількість калорій, що людина потребляє щодня, і кількість калорій, яку вона витрачає щодня. І от саме це таке відношення між цими калоріями і нам дає розуміння, чи є у нас надлишкові калорії, тобто профіцит, тобто відбиток калорій, чи є недостатність, тобто дефіцит калорій. І ще дуже важливо пам'ятати, що ці рівень метаболізму ми маємо помножувати на рівень фізичної активності, так, коефіцієнт фізичної активності. Які ж рекомендації у нас є відносно харчування наших пацієнтів? Ну, дійсно, відносно харчування
Розуміємо, що це такі, ну, на перший погляд, зрозуміло речі, але не всі, на жаль, не всі, на жаль, відповідаються. Опять же, одна із ілюстрацій, яку ми можемо робити для моєї книжки, до речі, є тут зі всіми ілюстраціями, хто буде бажати, можна придбатися фотографом автора, тому що тут дійсно дуже така скарбниця цікавих моментів. І от ця ілюстрація. Дивіться, якщо ваш завтрак найбільш вагома складова вашого харчового раціону, а ужин, сніданок найбільш зараз, до речі, готується українське видання цієї книги, вже знаходиться в видавництві. Якщо ваш сніданок найбільш вагома складова вашого раціону, а вечеря така, знаєте, зовсім маленька, то бачите, і фігура цього чоловіка його, напевно, задовольняє. А якщо ви пропускаєте завтрак, сніданок, але увечері, повертаючись додому, дійсно починаєте їсти за те, що не покалочено, то ми і маємо от таку конфігурацію. А кажіть, будь ласка, хто їсть так, як цей чоловік у зеленому? Підемо руку. У зеленому. Бачу. А хто є там, як та жіночка у червоному? А я не гарніше. Голодає. Добре, я зрозуміла. Але зверніть увагу, так? Усі ілюстрації також я робила для цієї книжки, щоб вони були такі, знаєте, інформативні. Дуже важливо слідкувати за тривалістю прийому питної їжі. Не робити ці дуже швидко за просмотром цих програм або інших, скролити ленту в телеграмі, треба бути зосередженими саме на прийомі їжі. Це дуже важливо. І намагатися не коштувати переробленого їжу. Я маю на увазі сардинки, сосиски, шоколадні батончики. Все те, що, ну, не може бути джерелом поживних речовин. Раціони. Це дійсно, якщо ми подивимось на усі топ-10 найкращих дієт, які кожен року роблять американські дієтологи, то усіх останні, ну, десь 15 років, я дивлюся за цією топами, мені цікаво, переважає середньозерна морська дієта за своєю корисністю, не лише за темпом схоплення, а за своєю корисністю. Це дуже важливо. Веганська дієта, режим дієтичний з низьким глікемічним індексом. Що це таке глікемічний індекс? Це той відклик, який надає продукт, що ми скаштували, саме у відповідь під час харчування є відповідь, давайте так, щоб я чітко сказала, давайте так, дивіться, коли ми щось з'їдаємо, ну, наприклад, печенюшку, хто з'їв печенюшку зараз під час карантинної паузи? Всі з'їли, молодці, з'їли печенюшку, далі як відбувається, що ця печенюшка відкладається на карту? Як ви вважаєте? Дивіться, під час, коли ми з'їли печенюшку, що відбувається? Це дійсно печенюшка, кров, відправлена в виді, вода не доходить. Доходить що? Доходить саме ці сахари, цукри, да? Глюкоза, наприклад, яка і є тим поживним субстратом, що надає нам можливість жити. Якщо у нас є нормальна кількість цієї глюкози, вона трохи запасається. Запасається вона у вигляді глікогену. Це глюкову вигляді. Глікоген в м'язі, глікоген в печінки. Десь є певна кількість цього глікогену. І, наприклад, якщо зараз буде потрібно нічого не їсти і бігти марафон, ми десь 30 хвилиночок на цих запасах можемо пробіжати. Але, якщо ці печінки приходять досить часто, так? І кількість цих запасів вже дуже велика, то вже ці запаси нема куди
складывать, да, расслабляться. И тому действительно наблышек тех запасов мы будем и перетворюются в самые жиры. И все продукты мают відповідний так званий глікемічний індекс, тобто та кількість інсуліну, яка потрібна для того, щоб продукт, в якому є мови води, так дійсно змог вкласти цю кров. Як ви вважаєте, печінушки мають високий глікемічний індекс? Дуже високий. А яблука? Високий. Зелені яблука. Високий, тому що, дивіться, а морковка? Свіжа чи? Молодець, гарне запитання. Дивіться, а морковка дійсно тут важливо сказати, чи свіжа, чи відбагана. Дальше, на кінці усі глікемічні індекси, така велика велика таблиця я для вас зробила. Тобто кожен продукт викликає отклик. І в залежності від того, що ви їсте, так і формірується ваше харчування. Тому дієтичний режим з низьким глікемічним індексом є рекомендованим для цих пацієнтів. Скандинавський режим харчування та частковий замінник їжі мається на увазі на спеціальній заміні. Фізична активність. Ну, тут взагалі дуже важливо, є класна така деказова база з високим рівнем деказовості, що як працює, дійсно аеробне навантаження, саме вони сприяють зниженню харчової, жирової тканини надлишкової, але пам'ятайте, це залежить від чого? Від того пульса, на якому ви працюєте. Цільовий пульс. Ми все знаєте цю інформацію, якщо хто не знає, книга допомоги. Цільовий зелений пульс. Що це? Хто пам'ятає? Що це таке цільовий зелений пульс? З якою частотою скорочується наше серце у відповідь на фізичне навантаження? І от цільова зона пульсу, яка буде жира спалюючою, вона яка 60-70% молодців від максимально розраховуємо за формулою 220 метрів воздуху. Молодці. Бачу всі, хто читає книгу. Молодці. Сьогодні у нас наприкінці ще буде майстер-клас з 17 ходьби. І бачите, я взяла з собою палець. Саме скандинавська ходьба залучає десь 95% м'язів. І це надає нам можливість активно працювати, тому що під час ходьби лише одна половина тіла працює, і віла також не дозволяє нам застосовувати, але про скандинавську ходьбу залишайтесь на майстер-класі, обов'язково розповім. І є наступне. Саме вночі виробляється лептин, гормон, який контролює нашу харчову поведінку. Саме вночі виробляється соматотропін, гормон росту, який спалює жири і збільшує м'язи. Тепер бажаного схуднення, звертайте на це увагу, не потрібно скидувати 10 кг за тиждень, це не здорове схуднення, 400-900 грам на тиждень, 3-4 кг на місяць. Існує алгоритми роботи фахівців з пацієнтами, і це дуже важливий момент. Обов'язково серед цих алгоритмів є засоби зниження споживання калорій і контроль калорійності раціону. І основою контролю харчової поведінки може вважатися так звана тарілка здорового харчування. Ви знаєте, що якщо ви хотіли вашу тарілку, з якою ви несте, на умовно дві половинки, одна частина це має бути овочі, да? І інша частина, ще на дві половинки, це має бути білки та вуглеводи. І от ваша тарілка здорового харчування. Хто дотримується правила цієї тарілки? Замагайтесь. А якщо ми випили каву з печенюшками, яка там частина цієї тарілки? Ніяка. Вірно, ніяка. Це перекус. І саме цих перекусів необхідно зменшити кількість. Молодці.
20-та рівка була останньою. Шановна Ольга Геннадівна, шановні колеги, будь ласка, скажіть мені, потрібен мікрофон чи мене чути? Чути мене? Добре буде, якщо без мікрофону. Ну, краще з мікрофоном, але... Краще з мікрофоном. Робимо запис. Будемо мікрофон. Я прошу пробачення, я не дуже... Люблю говорити до мікрофону, тож, можливо, мій голос буде трохи так змінюватися. Мені так пощастило, ну, тільки тому, що я маю можливість доповідати на цієї конференції перед вами, але тому, що дві доповіді, які були до мене, вони такі склали підґрунтя до мого виступу. Бо Лариса Михайловна, вона казала про спортсменів і харчові добавки, а Ольга Геннадівна розказувала дуже добре про надлишкову масу тіла та ожиріння. От наслідок всього така велика частина моєї доповіді вже застала вами заслужена, але щось мені лишилося. І так, як бачите, наша тема – це комплексне застосування фізичних вправ та функціонального харчування для корекції маси тіла у хворих на ІХС, на ішемічну хворобу серця. Якщо ви запам'ятали першу лекцію, то Лариса Михайлівна розповідала про спортсменів, як треба їм питатися, харчуватися і які можливі біологічні додатки будуть сприймати у різних фізичних якостях. Ольга Геннадівна, ще раз повторюю, казала про надлишкову масу тіла, яка теж нам дуже важлива, але вже не для спортсменів, а саме для хворих людей. Як ви дуже добре знаєте, для того, щоб ми могли визначити, чи є у людини надлишкова маса тіла, чи ні, є такий body mass index, індекс маси тіла, дуже добре, він дуже простий для дослідження, але є маленьке але. Ольга Геннадівна теж про нього казала, і я зараз його покажу. Вам було сказано, якщо індекс маси тіла 33,1, що це? Ожиріння. Але ні, можливо, що це не ожиріння, а от маєте те, що зараз бачите на цьому слайді. Арнольд Шварценеггер – величезна м'язова складова. Але, на великий жаль, коли ми кажемо про надлишкову масу та ожиріння у наших хворих, вони не завжди виглядають отак, як Шварценеггер, а можливо, інакше. Чому? Бо нам треба досліджувати не тільки
загальну масу тіла, але її складові, так званий композиційний склад. Що нас найбільш буде цікавити, це співвідношення м'язів та жиру. І якщо для спортсменів, бодібілдерів, саме головне – це м'язи, то для хворих головне – це скільки є жиру. Ви вже знаєте, жир може бути підшкірний, субкутерний і висцеральний. Так от висцеральний жир, про який теж оригінально вам казав, він має дуже-дуже погану таку, не звичку, а можливість. Він змінює за рахунок гормональної діяльності ліпоцитів, він змінює ліпідний обмін організму. І коли ми кажемо про боротьбу з надлишковою масою тіла або ожирінням, ми в першу чергу маємо на увазі не тільки зниження тотальної маси тіла, але і можливість коригувати жирову складову. Одразу можу сказати, що коригувати висцеральний жир – це дуже і дуже складна завдання. Дуже і дуже. Але, от коли ми бачили фігуру Арнольда Шварценеггера, отого фантастичного бодібілдера, що можу сказати? Що неможливо отримати ось такі м'язи тільки за рахунок тренувань. Треба ще оті харчові додатки. І найбільш популярним є така амінопідібна кислота L-карнітин, який вважається найбільш популярним так званим жироспалювачем. От завдяки користуванню оцими харчовими додатками і робиться отака розкішна м'язова маса. Так от, а якщо ми спробуємо на цій підставі щось зробити не для спортсменів, а для хворих. Не потрібно, щоб в них була така маса м'язова і такі розкошні біцепси і так далі. Але за рахунок отого функціонального харчування ми можемо трохи змінити жирову складову. Так от, ще раз про L-карнітин. L-карнітин – це така амінокислота, вона сприймає вітамінами групи П, і це вітамінопотібний нутрієнт, який є коферментом у метаболізмі жирів у клітинних та тканинних організмах. Приймає у кисні, транспорті жирних кислот для використання як джерела енергії. L-карнітин має анаболічну та антиепоксичну дію. Він стимулює регенеративну активність тканин і активізує обмін жирів. Оце для нас головне. І от на цій підставі співробітники нашої кафедри разом з фірмою Detal розробили харчовий продукт для спеціальних медичних цілей. У Україні прийнята назва «харчовий продукт для спеціальних медичних цілей». У світі взагалі це вважається функціональне харчування. От ви маєте такий склад. L-карнітин, коензим Q10, холін, таурин і група вітамінів В. Це все має на підставі таке пастеризоване яблучне пюре, і ми маємо дуже смачну, таку дієтичну, будемо так казати, добавочку. Чому дуже цікава властивість L-карнітину? Він працює, виконує свої
функції тільки тоді, якщо після його прийому, десь на протязі 10-15 хвилин, людина починає займатися фізичною активністю. Якщо ні, нічого не буде. Так от ми вирішили, що найбільш буде для нашого дослідження, це буде, наприклад, коли наші хворі будуть точно після прийому цього функціонального харчування отримувати фізичну активність. А це санаторно-курортний етап реабілітації. І от на цієї підставі ми і зробили наше дослідження. Як бачите, у дослідженні брали участь 28 чоловіків хворих на ішемічну хворобу серця. Середній вік становив 52,2. В середньому році критерії вибору – ішемічна хвороба серця та некардіальна хвороба 1-2, функціональний вклад, серцева недостатність не вище 2, а останній, без порушень серцевого ритму і кривітності, стабільний період захворювання. Мета дослідження були дослідження фізичного розвитку, антропометрія та біоімпедансометрія для визначення композиційного складу тіла, дослідження стану метаболізму, біохімічні аналізи, оцінка якості життя за опитувальниками СР-30 і статистичні методи з врахуванням G-критерію. Всі хворі отримували необхідну медикаментозну терапію, а саме препарати групи бета-адреналінблокаторів, блокатори кальцію в каналі, статини та нітрати короткої дії. Дизайн дослідження був наступний. Усі хворі були розподілені на дві групи – контрольну та основну. Контрольна група – 14 чоловіків – отримували стандартний комплекс санаторно-курортного лікування згідно з клінічним протоколом. Це лікування складалося з санаторного режиму 1-2, дієтотерапія, дієта номер 10, кліматотерапія, лікувальної гімнастики груповим методом, магнітотерапія сегментарних зон серця та масаж комерційного відділу. А основна група пацієнтів, теж 14 чоловіків, додатково отримували харчовий продукт для спеціальних медичних цілей ЛФК-1. Він застосовувався за 20-30 хвилин до заняття лікувальної гімнастики, режиму приймання щоденно, і весь курс лікування займав 21 день. Коли ми подивимося на антропометричні показники вихідні чоловіків, ми бачимо, що середній індекс маси тіла був 29,7. Так от, згідно цьому індексу, надвижкова маса тіла була у 25,6% чоловіків, а у 86% ожиріння першого ступеня. Конституційний тип статуру у чоловіків оцінювався як нормостенічний у 41% і як гіперстенічний у 58%. При дослідженні композиційного складу тіла ми бачимо, що за величиною жирової компоненти усі пацієнти належать до категорії дуже високий зміст жиру. Оцінка внутрішньодобового розподілу по м'язовій компоненті показала, що всі обстеження відносилися до категорії низький вміст скелетної мускулатури. От за рівнем висцерального жиру 42% мали оцінку нормальну, а 57 – високий рівень. Зараз подивимося, як же змінювалися ці показники під впливом нашого лікування. По закінченню курсу лікування у контрольній групі вірусних змін з боку руки, як бачите, не зареєстровано.
А в основній групі спостерігалося вірогідне зниження ваги, яке призвело до відповідного зниження величини індексу маси тіла. Внаслідок цього відбулися зміни класифікації ступеня ожиріння в основній групі. Якщо до лікування, як пам'ятаєте, 76% чоловіків було діагностовано ожиріння першого ступеня, а у 25% надлишкова маса тіла, то після лікування ожиріння першого ступеня спостерігалося тільки у 14%, а надлишкова маса тіла у 85%. Оце динаміка показників композиційного складу тіла. Як бачите, динаміка і в основній, і у контрольній групі, вона односпрямована. Але вміст жиру, як відсотковий, так і абсолютний, достовірно відбувся тільки у основній групі. Вміст скелетних м'язів достовірно не змінився не в основній, в контрольній, але я ще раз нагадую, наша основна задача, основне завдання – це не м'язи, вони не бодібілдери. Нам треба знизити вміст жиру. І що дуже-дуже важливо тут, будь ласка, зверніть увагу на рівень висцеральних жиру. Якщо в контрольній групі ніяких суттєвих змін не відбулося, 11.0 і 10.8, то в основній групі ми бачимо, що з 11 цей рівень висцерального жиру ступінь впав до 9.4. Це дуже і дуже важливий показник. Чому? А тому що ви бачите результат. Якщо до лікування і в основній контрольній групі 100% були на рівні дуже високого зміста жиру, то після лікування в основній групі цей відсоток впав до 28, високий вийшов у 64 і нормалізувався у 7%. Як бачите, в контрольній групі такого нема, нормального відсотку нема ні у кого, а високий тільки у 28% чоловіків. І що найцікавіше? Будь ласка, погляньте, як змінилася динаміка показників біохімічного аналізу крові. По-перше, загальний холестерин, так, він змінився і в основній, і в контрольній групі. Але це єдине, що сталося у контрольній групі. А в основній сталися оті зміни, які нас найбільше хвилюють у хворих на ішемічну хворобу серця. Бо знизилися достовірно тригліцериди крові і сталася нормалізація ліпопротеїнів високої та низької щільності. До того ступеня, що коефіцієнт атерогенності знизився до нормальних величин. Тобто ми можемо казати, що під впливом функціонального харчування сталася нормалізація ліпідного обміну у даних хворих. І внаслідок цього, як бачите, пройшли зміни, сталися зміни у якості життя наших пацієнтів. Якщо в контрольній групі ми бачимо, що тільки фізична сфера підвищилася, то в основній групі усі сфери якості життя, фізично, психологічно, незалежності та соціально, вона підвищилася. Тобто
люди почали відчувати себе дуже добре, наскільки це було можливо. І на чому ми доходимо до висновки про те, що комплексом застосування фізичних вправ до функціонального харчування ефективно перетворює композиційний склад тіла і ліпідний обмін у хворих на ішемічну хворобу серця, а подальші розробки у цьому напрямку є перспективною у підвищенні рівня реабілітації хворих на ішемічну хворобу серця. Тобто, якщо ми зможемо поєднати дослідження у спортивної медицини і у фізичної реабілітації, ми, я вважаю, доб'ємося дуже і дуже значних результатів. Дякую за увагу. Дякую, Олександр Леонідович, за вашу доповідь. І зараз ми переходимо до доповіді Олени Маслова, міста Київ, кандидат медичних наук, доцент. Проблема ожиріння дітей з вадами слуху в сучасній практиці фізичного виховання. Олена, ви з нами? Так, бачимо вас. Добрий день, шановні колеги. Сподіваюсь, презентацію видно. Можу я демонстрацію наразі включати? Так, першочергово хочу виразити вдячність за можливість представити результати свого дослідження, нашого дослідження, нашої кафедри, кафедри спортивної медицини. У нас на базі кафедри проводиться саме робота з таким визначеним представленим контингентом, контингентом дітей з вадами слуху. Питання стояло до нашого важкого періоду життя, в якому ми зараз з вами знаходимося, мається на увазі до воєнного стану. Питання стояло, звичайно, щодо покращення процесу здорове формування дітей. І на сьогодні ми якраз займаємося одним із напрямів нашого дослідження, якраз таке визначення основних, будемо так казати, проблемних аспектів, в тому числі аспектів, які стосуються сьогодні якраз таки зміни способу життя даного контингенту, погіршенням тенденції визначення погіршення якраз таки стану життя і як результат розвитку таких патологій, зокрема, як і ожиріння. А зараз я спробую змінити слайд. Чи видно зміна слайду? Відбулась? Дуже добре, дякую. Отож, хотілося б зазначити, що під час роботи над нашою тематикою ми визначили і огляду спеціальної науково-методичної літератури, нами було визначено два основних напрями, які конкретно підкреслюють роботу за проблематикою ожиріння у дітей з вадами слуху. Перший напрям включав якраз таки вивчення патології ожиріння на стан сенсорних систем. І другий напрям якраз визначає сьогодні погляд на формування надлишкової ваги тіла, пов'язаної із специфікою якраз таки способу життя і якості життя осіб з вадами слуху. Першочергово хотілося б відзначити, що проведений нами аналіз підкреслив і саме дав можливість виокремити основну ключову гіпотезу першого напряму дослідження, а саме те, що є певна кількість робіт, першочергово саме робіт іноземного представників іноземної наукової спільноти, які вивчають достатньо детально проблематику впливу ожиріння на якраз стан сенсорних систем. І та гіпотеза, яка була визначена під час проведення аналізу, включає саме те, що якраз таки основою даної гіпотези є те, що звуження судин у внутрішньому вусі, а саме під час напруження стінок капілярів через надлишок жирової тканини може спричиняти пошкодження якраз таки сенсорної системи.
Хотілося б відмітити, що проведений нами аналіз дав можливість визначити. Основні напрямки. Отож, продовжу свою доповідь. Ми говоримо про те, що під час наших досліджень якраз таки нам вдалося визначити основні дискусійні питання першого напряму дослідження. Зокрема, нами було встановлено, сформульовано, будемо так казати, основну тезу, що якраз таке ожиріння, яке починається в дитинстві, є більш небезпечним, ніж ожиріння те, яке сформувалось у дорослому віці по відношенню до контингенту з вадами слуху. Також за аналіз якраз таки робіт продемонстрував те, що на сьогодні фахівці підкреслюють, що ожиріння викликає дисфункцію багатьох органів і сенсорних систем через так званий окислювальний стрес і ліпотоксичність. Також виокремлюється дискусійне питання стосовно супутніх захворювань, які розвиваються якраз таки і пов'язані з ожирінням у дітей, в тому числі у дітей з вадами слуху. Дискусійним питанням є питання дитячого ожиріння, яке впливає далі на якість життя, знижуючи його, відображаючись на досягненнях навчальної роботи тощо. І також два окремі питання, які визначають якраз таки можливість подальшому потенціалу щодо соціальної інтеграції і адаптації у спільноті таких людей, як розвиток як особистості безпосередньо, які мають суміщення таких двох патологій. Саме тому якраз таки у підсумку ми визначили те, що вплив ожиріння та його супутних захворювань, починаючи з дитячого віку, будемо так казати, першочергово визначає і формує можливості досягнення якраз таки етапу когнітивного розвитку. Як результат, звичайно, відображає можливості далі становлення вже і формування особистості таких дітей в майбутньому. Також я би хотіла звернути увагу і на те, що клінічні дослідження в даному напрямі на сьогодні дали змогу визначити, вони достатньо суперечливі, але проте змогли визначити основну тенденцію. З-поміж усіх визначених обстежень і спостережень було встановлено, що якраз таки конкретного взаємозв'язку щодо проблематики ожиріння і втрати безпосередньо слуху, і впливу ожиріння на втрату слуху визначено не було. Але встановлено, що безпосередньо ожиріння за результатами досліджень впливає якраз таки на втрату зниження слуху якраз таки на низьких частотах. І от перед вами представлено основні дослідження певному контингенті, які демонструють підтвердження даної гіпотези. Проте при цьому також слід відмітити, що дані дослідження не включали, не враховували певних аспектів, які можуть ставити додаткові запитання до даної вже не гіпотези, а підтвердженої, будемо так казати, тези. Першочергово те, що ці дослідження вони не проводилися власне з урахуванням так званих факторів протизапальних
чинників протизапальних цитокинів та оксидантно-антиоксидантних речовин. Також слід відмітити, що виборка обстежених у нас була, будемо так казати, невеликою. І також слід відмітити те, що під час даних досліджень, самі ці дослідження, вони були представлені як перехресні обстеження і не тривали, власне, протягом досить тривалого часу. Отож, саме це напрям, саме ці дискусійні питання на сьогодні складають і визначають перший напрям роботи з проблематикою ожиріння у дітей з вадами слуху. А другий напрям обґрунтовує якраз таки необхідність звернути увагу на якість життя дітей з вадами слуху. І вирішення практичного завдання, першочергово забезпечення прав в гідному соціальному захисті їх здоров'я. Особливо за умов сучасності. І ми говоримо про те, що якраз формування здоров'я і становлення його відбувається, звичайно, на основі теоретичних засад, підвищення ефективності та раціоналізації процесу їх навчання, в тому числі, звичайно, в процесі фізичного виховання. Протягом за період, починаючи з 2015 року до 2022 року, нами було проведено дослідження даного контингенту дітей. Дослідження проводились на базах спеціалізованих закладів освіти для дітей з сенсорними порушеннями. Охоплювали територіально дві області – Київську область і Чернігівську область. Ми отримали певну вибірку, як ви бачите, даного контингенту. Був розподіл у нас проведено за віковими характеристиками. Контингент у нас був виключно представлений слабочуючими особами. І як ви бачите, за результатом якраз ось таблиця демонструє першочергово якраз проблематику порушення і поглиблення цієї проблематики порушення балансу маси тіла, набору маси тіла. І якраз таки за результатом ми бачимо, що за останні 3 роки у нас активно формується негативна тенденція щодо набору надлишкової маси тіла у такого контингенту і формуванню якраз таки процесу становлення патологічного стану ожиріння. Першочергово, звичайно, постало питання, будемо так говорити, визначення сумісних патологій можливих. А щодо основ виникнення даної проблеми, звичайно, вони навіть пояснення на сьогодні не підлягають, тому що абсолютно для всіх зрозумілим, що першочергово це якраз якість життя даного контингенту у зв'язку спочатку з умовами дистанційного навчання, організації дистанційного навчання в закритих умовах спеціалізованих закладів, зниження їх активності, рухової активності, їх мобільності, зниження моторної активності на уроках фізичної культури. І отримані дані також у нас було підтверджено і за результатами обстеження роботи серцево-судинної системи, де ми бачимо, знову ж таки, відмічено першочергово якраз таке збільшення відсотку дітей, у яких спостерігається
відхилення поза межами норми у показниках першочергового артеріального тиску і формуванню наближення формування гіпертонічного синдрому. Також нами були зафіксовані під час проведення викопіювання даних з медичних карток збільшення якраз таки проблеми, пов'язаної з аритмічним синдромом, різним видами аритмій. Далі окремим питанням у нас виступало обстеження системи дихання на банальному співвідношенні індексів, дихальному індексі в тому числі і силовому індексі. Як результати, знову ми бачимо, що якраз таки і по системі дихання, і по силовому індексу у нас значно виражені показники регресії, які демонструють негативні тенденції до погіршення загального стану здоров'я даних представників. Так само, коли ми проводили аналіз рівня фізичної підготовленості даного контингенту, де тут ми вже при цьому порівняли окремо ще й представників слабочуючих і якраз глухих, і до порівняння, отримуючи якраз таки це порівняння, ми визначили, що тенденція до погіршення стану здоров'я і рівня прояву фізичних якостей окремих також має достатньо значний прояв. Також окремо нами було проведено вивчення анкетування у нас проводилось, запропоновано було для обговорення питань якості життя і способу життя даного контингенту. Ми враховували якраз таки вікові показники і показники порушення слухової функції. От, і хотілося б сказати, що якраз під час вивчення даних ми запропонували, також окремо розробили анкету і запропонували оцінити умови життя і навчання дітей якраз таки серед їх батьків. І одразу хочу підкреслити те, що якраз таки значна кількість батьків, особливо батьків, у яких діти мали виражено порушення функції, слухової функції, будемо так казати, констатації повної втрати, вони визначали низький рівень життя і умов навчання дітей з вадами слуху, в тому числі з проблематикою фізичного виховання і можливостей дітей повноцінно і комплексно розвиватись. От, руховий режим так само вони оцінювали відповідно до якраз проведення безпосередньо, давали через суб'єктивну самооцінку стану власного здоров'я. І ось тут треба відзначити, що більшість дітей розуміють проблематику власної якості життя, що в них знизився компонент саме рівень рухової активності, втрачено якість даного компоненту. От, невелика кількість лише звертає увагу, що є проблеми і в системі харчування, от, і що відображає якраз таке порушення норм харчування дітей, в тому числі в умовах спеціалізованих навчальних закладів. Сюди ж також відноситься те, що такий контингент фактично на сьогодні повністю ізольований від можливості доступу до додаткових занять фізичною активністю. Зокрема, фактично для них не організовується позашкільних формах рухова активність і рухова діяльність. Не пропонується на вибір під час формування і наповнення їх програми з фізичної культури, не пропонується вибір модулів
От, на сьогодні це визначається суто можливостями самого закладу. Як результат, звичайно, зацікавленість і доступ до якісного навчання у таких дітей достатньо низький. А тому є відповідну проблему, і ми намагались цю проблему представити теоретично, обґрунтувати, визначено було теоретичні методологічні основи здоров'я формування, проведено етапність дослідження, встановлені основні принципи роботи з даним контингентом у напрямі здоров'я формування, і відповідно було запропоновано і апробовано якраз таки в системі фізичного виховання даного контингенту дві технології, які включили розробку окремими модулями двох абсолютно діаметрально протилежних різних напрямів роботи в формуванні фізичної культури, в роботі в предметі фізична культура і розвитку фізичного виховання. А перший модуль у нас включав безпосередньо задіяння і роботу з засобами туристського багатоборства. А другий модуль включав якраз таки роботу з окремим видом спорту, не стандартним класичним ігровим видом спорту, який відомий достатньо всім і пропонується як кластер в системі фізичного виховання дітей середньої і старшої школи. Я говорю про баскетбол, а зокрема було запропоновано більш динамічний вид спорту, саме баскетбол 3x3 із включенням також компоненту арбітражу. Якраз таки ось дана технологія була найбільш визначеною з результатами вже формувального експерименту, більш дієвою, більш прогресивною в тому аспекті, що мотиваційний компонент і можливості в подальшому соціальної інтеграції дитини була, дитини з вадою слуху, була достатньо вираженою. Також ми відмітили і підвищення моторики організації самого заняття, і оптимізація простору проведення заняття, і задіяння більшості учнів під час заняття, і можливості проведення наповнення матеріалу для дистанційних занять, змішаних занять тощо. І у підсумку хотілося б зазначити, що, на жаль, звичайно, сучасні умови, вони нам диктують саме ті напрями, в яких ми можемо і повинні, на жаль, сьогодні рухатись. Але, звичайно, поза увагою якраз залишаються ті верстви населення, які, у яких було і є, і продовжуються процеси патологічного розвитку і патологічних формувань. І про це якраз не потрібно ні в якому разі забувати і продовжувати в цьому напрямі роботу. От, власне, що наша кафедра буде продовжувати, і, звичайно, бачимо і власне нашими спільними досягненнями на сьогодні ми всі разом працюємо. Дякую за увагу. Дякую, Олена, дякую за вашу доповідь. Дуже приємно було вас бачити на нашій конференції. Сподіваємось на наступні зустрічі. Ми переходимо до останньої доповіді в нашій сьогоднішній панелі. Це застосування засвідчених ефектів для лікування пацієнтів з надмірною вагою тіла. Олена Вячеславовна Філоненко, кандидат медичних наук, експерт, також інша кафедра. Будь ласка, Вячеслав. Шановні колеги, чи видно мою презентацію, чи добре мене чути? Добре, побачимо, чуємо. Будь ласка.
Шановні колеги, вітаю вас на конференції. Дозвольте коротко про певні результати, частину результатів з нашої роботи. Але перш за все хочеться сказати і нагадати усім, що ходьба є однією з основних та більш поширених локомоцій людини, яка для нас дуже важлива у соціальному нашому житті, але і забезпечує певні фізіологічні процеси, без яких наше тіло, як, скажімо так, біологічна машина, працювати достатньо вірно не буде. Для того, щоб вірно сформувати руховий стереотип, такий як ходьба, дітям потрібно приблизно від 11 до 15 місяців для того, щоб навчитися і розвинути певні рухові стереотипи ходи. І вже тільки і ще наступних 4-5 років ми будемо уточнювати і нормалізовувати модель стереотипу ходьби самої. Ходьба наближена до дорослого виду, вона буде приблизно формуватися біля 6-7 років. Однак, навіть якщо нам вдалося сформувати оптимальний паттерн ходьби, це не означає, що він потім не змінюється. Змінюватися він може під впливом больового синдрому, певних захворювань нервово-м'язової системи, з боку проблем з боку патології з боку нервової системи, інфекційних тощо. Чому це відбувається? Тому що для компенсації наша нервова система, якщо має певну пластичність, вона буде намагатися регулювати і адаптуватися до обставин під впливом певного фактору, і тому буде застосовувати інший алгоритм регуляції м'язів для реалізації рухового акту. Що буде змінювати? Ми знаємо, що сучасним і дуже популярним способом і видом фізичної активності є нордична ходьба, яку також називають скандинавська, північна, фінська, яка виникла спочатку як елемент спортивного вдосконалення, але зараз широко використовується і з метою оздоровлення у складі здорового способу життя, але і в реабілітації, що дуже актуально для усіх напрямків медицини, тому що на даний момент розробляється, вже розроблено дуже багато рекомендацій, протоколів щодо застосування нордичної ходьби у пацієнтів з різною патологією. Що таке нордична ходьба? Це вид фізичної активності, який використовується методика занять і техніка ходьби з використанням спеціальних палець, схожих на лижні. З фізіологічної точки зору під час ходьби задіюються екстракардіальні фактори кровообігу, що полегшує роботу серця, сприяючи току крові знизу до гори. При цьому при використанні ходьби з палицями за рахунок задіяння більшої кількості м'язів, а вони задіюються до 90% в порівнянні зі звичайною ходьбою до 40%, ми бачимо більш рівномірну роботу м'язових груп, тому і більш робота проводиться більш ефективно, спалюється більше енергії, збільшується максимальне споживання кисню тощо. Однак у нордичній ходьбі є ще додаткові такі бонуси, які ми можемо отримати, але тільки за тієї умови, що техніка нордичної ходьби виконується вірно. Тобто ходьба не може бути просто ходьбою з палицями і нагадувати якісь рухи. Вона строго регламентована, повинна реалізовуватися у відповідності до методики. У цьому випадку ми можемо зменшити навантаження на суглоби, нижніх кінцівок, перш за все, нас будуть цікавити, і попереку в тому числі. Особливо довжина палець для занять нордичної ходьби буде обиратися індивідуально, що є необхідною умовою для вірного виконання техніки нордичної ходьби. Якщо ми говоримо про те, що нордичною ходьбою буде займатися особа, що має надмірну масу тіла або пацієнт з надмірною масою тіла, чи впливає це у цілому на заняття і чи не є це протипоказанням? Звісно, що надлишкова вага не є протипоказанням і навпаки навіть буде в великому відсотку випадків видом фізичного навантаження, що буде варіантом вибору у цьому для цієї пацієнта. Однак не слід забувати, що в залежності від нашої конституції перерозподіл жирової тканини може мати різний характер, тому і перенавантаження на різні частини складові опорно-рухового апарату будуть різними. Що треба буде враховувати
в заняттях з нордичною ходьбою, і для того, щоб підготувати пацієнта до того, щоб він займався нордичною ходьбою. З метою підвищення ефективності реабілітації пацієнтів, я хочу вам продемонструвати певні елементи, певні частину нашого дослідження, що стосується безпосередньо пацієнтів з надлишковою вагою. Вибачаюся. Так, серед різних методів дослідження нами застосовувалася ще оцінка статико-динамічного стереотипу за 10-бальною шкалою, яку ми саме для себе розробляли. Це не є якісною шкалою, це є кількісною шкалою. За кількістю виявлених порушень ми могли відстежувати та аналізувати зміни, які були у пацієнта на початку дослідження та після. Дослідження проводилося протягом двох груп. Пацієнти в основній групі і в контрольній групі не мали статистично значимих різниці за середнім віком і за середнім показником маси тіла. Однак дуже цікавий момент є, що в основній групі ми застосовували алгоритм спеціальний, що розроблявся на кафедрі з 15 до 20 року. У свою чергу пацієнти в контрольній групі займалися за стандартним підходом. Тут треба підкреслити, що насправді протокол заняття нордичною ходьбою, він має достатньо методично розроблені усі частини заняття, тому займатися нордичною ходьбою, звісно, необхідно, застосовуючи тільки такий підхід. Що стосується нашого протоколу, то він містив підготовчий період та період навчання техніці і тільки потім процедуру дозованої лікувальної нордичної ходьби. Чому дозованої? В лікуванні фізичної культури всі вправи повинні бути дозовані, це стосується і нордичної ходьби також. В порівнянні з контрольною групою, де зразу розпочиналося заняття з процедурою дозованої лікувальної нордичної ходьби. За результатами, за двотижневий термін, ми не мали достовірно вірогідної різниці в основній та контрольній групі за масою тіла і індексом маси тіла. У свою чергу, динаміка показників серцево-судинної системи в групах дослідження, вона відрізнялася. Були певні вірогідні зміни за показником систолічного тиску, якщо ми порівнюємо дві групи, основну та контрольну. Толерантність до фізичного навантаження також ми можемо бачити, що вірогідно збільшилася в основній групі. І що цікавий факт, який хочеться продемонструвати, що застосовуючи підготовчий період, ми змогли знизити неоптимальний статико-динамічного стереотипу в основній групі з майже 9 до трішки більше, ніж 4 балів, що в контрольній групі не відбулося. Тому основні зміни, які в нас визначалися, і ми і пов'язуємо саме з тим, що більш оптимальний паттерн ходьби, більш оптимальна техніка ходьби використовувалася пацієнтами в основній групі. Дякую за увагу. Альона Вячеславовна, дуже вам дякую за доповідь. Але, шановні колеги, у нас залишається декілька хвилин, і щоб ми виходили з регламенту, я хочу продовжити нашу тему, пов'язану з скандинавською ходьбою. У нас просто є майстер-клас зі скандинавської ходьби. Дуже невелика кількість часу, але я з собою ж принесла цей варіант, і тому буде дуже важливо щось продемонструвати. Колеги, це є саме палиці, так? Добре мене бачити відео. Це є саме палиці для скандинавської ходьби. Так, зараз ми все зробимо. Вони відрізняються від... Так, я палича. Просто там. Зараз. Давайте це сюди запіхнемо. Зроби щось, що-небудь. Що-небудь зробити? Так, і давайте включимо. Добре, колеги, дуже дякую. Включений чи ні? Ні. Вони відрізняються. Вони відрізняються від таких от обичних палець своїми
конструкціонними такими здібностями. Дивіться, у нас на верхніх палицях знаходиться так званий темляк. Темляк – те, що кріплюється до долоні. Дивіться, я надягаю цей темляк як перчатку. Бачите, палиця тримається за мою долоню, і я вже не зможу її втратити, коли буду йти. Для чого це потрібно? Ніде там в трекінгових палицях або в лижних палицях немає такого темляка. Це наше особисте таке надбання. Наше чому кажу? Тому що займаюся скандинавською хайсбою та тренує свою групу, де більше де 4 років. Навчалася самого, дуже пишаюся, Марка Кантелева. Це людина, яка вигадала, зробила методику тренування, цей вид спорту та описала його і вдячний моєму, тому що ми маємо цей вид спорту. Та? Темляк тримається за нашу руку. Положення палки у нас завжди, коли ви бачите по трасі здоров'я, як йдуть такі літні жиночки, і пересувається в такій техніці Деда Мороза, так? Як на таких от, я це називаю, я взяла різні палки в багажник, неважно, вони мають бути однієї длини. І коли вони пересуваються так, в техніці Деда Мороза, це невірна техніка. Бачите, зараз я маю палки різної длини, так? Тому що я взяла, розпішала, взяла із багажника палки різної длини. Ці палки телескопічні, вони змінюють свою длину. Темляк, бачите, витаскивається. І от я зараз роблю палки однієї длини. Це дуже зручно для того, щоб підібрати палки під свій рост. Я зараз на підборах. У мене підбори десь 7 см, тому ці палки, навіть оця палка, яка дійсно моя, вона мені незручна. Да? А якщо б я була без підборів, ці палки були б таким чином, що моя верхня кінцівка би знаходилася під прямим кутом. Да? І тоді мені було б дуже зручно робити головне в цьому. Дивіться. Ісходне положення, вихідне положення таке, що під кутом 45 градусів. І коли я буду робити зараз крок, дивіться, що буде відбуватися. Я вийшла із палок, і дивіться, от повісла палка на тому темляку. Так, от моє міру біля палки, і палка, що вона робить? Вона подовжує мою верхню кінцівку. Тобто ми називаємо скандинавську ходьбу ходьба 4WD. Працюють дві ніжні, дві верхні кінцівки. І навантаження розподіляється, розподіл навантаження відбувається на 4 кінцівки. Та у нас якби два працюючих таких от пояса, ніжній і верхній. Та, і ми працюємо 95% м'язів всього тіла виконують навантаження під час скандинавської ходьби. Це не опора, да? Це не милиця. Це навантаження, яке нам дуже буде активно навантажувати м'язи верхньої кінцівки, м'язи тулуба. Да? Під час фізичної активності відбувається так називаємо скручування. Як ми дозуємо скандинавську ходьбу? Дійсно, ми дозуємо її за навантаженням, за допомогою наших палець, тому що, бачите, як темляк відстегується, тому що працюють 95% м'язів тіла, і це більше, ніж лише нижні кінцівки. Темпом ходьби у пульсових зонах і дистанцію, да? Заздалегідь наша дистанція під час тренувань коливається між 7-10 кілометрами. І що обов'язково необхідно робити? Так звані підводячі вправи. Вправи, що підводять до виконання цього стереотипу ходьби. На що ми звертаємо увагу? По-перше, на темляк. По-друге, дивіться, у наші такі гумові, ми звемо їх каблучки, величкі підбори. Вони, бачите, вони скошені під кутом 45 градусів, тому що палка знаходиться завжди під цим
кутом. Да? І це дуже важлива техніка виконання цієї ходьби. Ходьба може бути застосована у хворих будь-якого профілю. Це може бути і пацієнти з надлишковою вагою тіла, це може бути пацієнти і з травмами нижніх або верхніх кінцівок. Це може бути пацієнти, ви бачили, можливо, хто слідкує за мною у Фейсбуці, як я особисто тренувала пацієнтів з протезами нижніх кінцівок. І ми формуємо ці вірний стереотип пересування, да, для того, щоб розвантажити нижню кінцівку, якщо є травми, і все таке такого плану, що обмежує рух саме нижніми кінцівками. Дуже добре піддається дозуванню ця ходьба, і ефективність її застосування, вона добре доказана. Якщо буде цікаво, пишіть мені, підходьте, я вас запрошую на наше тренування. Ми тренуємося на трасі здоров'я біля моря. Якщо це буде цікаво, приходьте. І дійсно, відносно паличок, дуже часто спрашують, де придбати, що придбати. І наші палиці дуже схожі на трекінгові, але вони відрізняються чим, як придбати. Як розуміння, у нас є тімляк такий зйомний, а не лише петля. І наші палички скошені внизу. Ця конструкція надає нам можливість пересуватися саме таким чином, як я вам розповідала, да? Для того, щоб робити саме ці рухи під кутом 45 градусів. Дуже цікава методика. На жаль, наш час вичерпано, але якщо у вас є запитання відносно скандинавської ходьби, відносно нашого порядку денного, відносно моєї книжки або наших виступів, будь ласка, залишайтеся. У нас є можливість на цій переменці, як, да, на перерві трохи поспілкуватися. Якщо у вас запитань немає, то ми дуже вдячні вам за вашу участь. Було дуже приємно сьогодні поспілкуватися про таку важливу частину профілактики та лікування саме ожиріння, як фізична активність та модифікація способу життя. Ми сподіваємось на подальші наші зустрічі. На все добре. Дуже вам дякую.